вулиця Кубійовича, розташована у місцині Снопків. Прямує від перехрестя вулиць Людкевича, Снопківської та Франка до Кубанської. Історія сучасної вулиці Кубійовича починається ще з середини 19 століття. Тоді це була дорога до Єзуїтської цегельні. Після зведення кількох будинків дорогу назвали Жижинська, на честь села Жижинь, де польські повстанці у 1863 році перемогли московські війська. У той час на вулиці стояло лише кілька будинків. З початку 30-х років вулицю активно почали забудовувати. У новітні будинки заселилась переважно львівська професура та науковці. Цю затишну атмосферу варварськи порушив прихід радянської влади. Більшість мешканців або вивезли до Сибіру, або примусили полишити свої будинки. Але зробити з будинків комуналки, набиті прибульцями зі Сходу, на щастя, не вдалося. Адже планування цих будинків не давало найменшої такої можливості. З 1945 року вулиця носила назву російського письменника Гончарова, а за незалежної України вона стала називатися іменем Володимира Кубійовича, українського історика, географа, політичного діяча, головного редактора енциклопедії українознавства та фундаментальної праці «Географія українських і сумежних земель». Утім, повернімося до забудови вулиці. Вулиця є типовим прикладом квартальної функціоналістичної забудови Львова. Такі будинки у радянський час називали ще люксами через їхній комфорт. Бо ж у порівнянні з радянською забудовою вони справді виглядають люксами. Будинки парної частини вулиці одразу стикаються з хідником. Балкони виконані максимально просто зі стильним заокругленням з одного боку. У багатьох будинках видно виступаючий еркер і стрічкове скління. Вхідні портали класично прямокутні, в багатьох будинках збереглися автентичні дерев'яні двері з округленим витягнутим вікном, що нагадує вхід до каюти пароплава. Для цього стилю дуже популярні також лоджії. У функціоналізмі лоджія відігравала роль додаткового приміщення. Усі будинки тут сірого і піскового кольору. Архітектура функціоналізму – ціла філософія кольору та фактури у поєднанні з функціональністю та красою ліній. В німецькому Баухаузі, архітектурна школа, де зародився цей стиль, студентів вчили не копіювати античні скульптури, а найперше працювати з кольорами та фактурами і творити трьохвимірні структури зі всього, що потрапляло під руку. Біля таких будинків з квітниками та садами зводили огорожі у такому ж стилі. Адже однією з складових філософій функціоналізму було дотримання власного простору, створення приємної атмосфери навколо будинку та свого особистого мікроклімату. Окрім польського конструктивізму, в архітектурному ансамблі вулиці Кубійовича можна побачити і радянську забудову 50-60-х років минулого століття, а також сучасні будинки. 29-й житловий п'ятиповерховий будинок споруджений у 1960-х роках для представників Львівської організації «Спілки письменників України». Вони, звичайно ж, прагнули, аби їм побудували будинки з покращеним плануванням. Щоправда, не все так вийшло, як бажалось. Бо за поліпшеними проектами виростали тільки обкомівські будинки, простим людям зась. І хоча письменники тоді намагались переконати партійців, що вони теж належать до еліти, але влада вказала їм на свої місця і побудувала хрущовку. Будівля під 35-м номером споруджена у 73-му році як новий навчальний корпус Інституту прикладного і декоративного мистецтв. Нині у цьому приміщенні міститься кафедра сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Також академія має ще два нових корпуси, збудованих на початку 21-го століття. Під 41-м номером вілла Кшижевських, збудована у 1925 році за проєктом архітектора Владислава Дердацького. Чотириповерховий будинок під номером 36А, споруджений у 50-х роках як гуртожиток Львівського технікуму залізничного транспорту. Нині Львівський коледж транспортної інфраструктури. А одразу поруч – будинок академічної спільноти, споруджений за проєктом архітектора Івана Левинського. Нині у цій будівлі міститься Львівська національна академія мистецтв.